Україна співчуває Ізраїлю. Упродовж вихідних палестинські бойовики випустили по країні сотні ракет. Ізраїль у відповідь обстріляв цілі Хамасу у смузі Гази. Розпочався конфлікт 3 травня після того, як у результаті ізраїльського повітряного удару вбили двох бойовиків із ісламського угруповання Хамас. 4 травня ізраїльські військові літаки завдали ракетних ударів по смузі Гази. Як повідомляють, щонайменше 50 ракет випустили впродовж 30 хвилин. Багато ракет були перехоплені. У понеділок 6 травня палестинські бойовики заявили, що домовилися про припинення вогню із армією Ізраїлю. Попри це, офіційного оголошення про припинення вогню із боку Ізраїлю і Хамасу наразі не було. Міністерство охорони здоров'я в Газі повідомляє про загибель 23 палестинців. Більшість загинула в неділю. Угруповання «Ісламський джихад» повідомило, 7 із загиблих були його членами. Серед жертв є цивільні, у тому числі 12-річний хлопчик і 2 вагітні жінки. Зараз в Ізраїлі у місті Ашкелон перебуває наша колега, дніпрянка Олена Костенко. Вона ділиться враженнями від пережитого. У центральному окрузі Гуш-Дан, за її словами, все спокійно. Первый сигнал тревоги ЦВАДОМ прозвучал в Ашкелоне 2 сутки назад посреди шабата, и сирены не умолкали до 3 часов ночи. На следующий день весь юг не пошел на работу, были объявлены к закрытию школы и сады. Очень многие люди просто на работу не пошли, поезда прекратили свое движение в южном направлении. Последняя станция юга была станция Ашкелон. Если центральный округ планирует Евровидение и беспокоится только о вновь пришедшем Хамсине, который скрыл от нас солнце, то жителей юга беспокоит еще один вопрос. Если мы знаем, что Газа находится в постоянной блокаде, откуда у террористов с каждым годом все более современное оружие? Специально для 9 канала с юга Израиля, город Ашкелон, Елена Костенко.